Високоповажний пане прем'єр-міністре, дорогий Андрій, пані амбасадор, шановні міністри, шановні колеги, прийміть вдячність за ваш візит до Києва, участь в Бучанському саміті. Це справжній прояв підтримки і солідарності з боку Хорватії, з боку вас особисто. Я вдячний вам за ваші візити, вашу підтримку протягом всіх цих уже понад 13 місяців цієї повномасштабної російської неспровокованої агресії. Ми надзвичайно цінуємо підтримку і допомогу Хорватії. Хотів би також привітати Хорватію зі вступом до Єврозони та Шенгенського простору. Це насправді історичний успіх для держави, яка попри складний шлях поствоєнного відновлення успішно повноцінно інтегрувалась до Європейського Союзу. Ваш досвід є надзвичайно важливим для нас в усіх сферах, і в євроінтеграції, і в поствоєнному відновленні, і в ветеранській політиці, і в розмінувальній діяльності. Ми говорили про це з вами, шановний пане прем'єр-міністр. Сьогодні з нами також наша міністр ветеранів. І я знаю, що з вами також ваш віце-прем'єр-міністр ветеранів. Я вважаю, що обмін цим досвідом надзвичайно важливий для нашої країни, і ми будемо вдячні за таку підтримку, за обмін цим досвідом. Dear Denis, Madam Minister, Madam Laputina, dear friends, great pleasure to be again in Kyiv together with my Deputy Prime Minister and Minister of War Veterans, Tomo Medved, as well as our Ambassador and the whole delegation, everybody you already know who were here also before. And let me first of all congratulate you for the heroism and incredible resistance that you have shown over the past 13 months and 1 week, exactly today, since the onset of the Russia's aggression against Ukraine, which Croatia has condemned from day one. And I always remember how we talked on the 24th of February last year, and when you told me that you as leaders and leadership of Ukraine have decided to stay. And I always think when I analyze how things happen, this was the most critical and the most important decision. And after that strategic decision, you have organized yourself in order to defend the country, and you have already liberated almost 50% of the land which was taken by the aggressor. And that is certainly a motivation to do the rest of the liberation activities that you plan.